Пане Андрію, вчора з'явилася тривожна інформація про те, що окупантам вдалося висадити, поповнити гарнізон своїх військ на острові Зміїний і додати до складу тих сил, які там є, два зенітно-ракетні комплекси. Чим це загрожує і чи є вже у вас розуміння і підтвердження такої інформації? Ну, я також прочитав цю інформацію з засобів. Ну, мова йде про комплекси самооборони, комплекс ТОР, який туди планувався доставити. Цей комплекс, зенітно-ракетний комплекс, він призначений для бійкового захисту, тобто тих підрозділів, які знаходяться на острові Зміїний. Ну, я хочу сказати, що в першу чергу цей остров цінний для Росії, як такий плацдарм для установки розвідувальної апаратури. Тобто там стоїть апаратура, яка знімає повністю радіочастотний спектр радіосигнали і радіоелектронні сигнали, які з території України. І спеціалісти, які в цьому розбираються, вони можуть дуже швидко визначити, що за підрозділи військові знаходяться на узбережжі, які від діяльності вони проводять і так далі. Це дуже важливо з точки зору планів подальших щодо захоплення Бессарабії, проведення морського, може, і повітряного десанту. І як перспектива – це оточення Одеси і напад на Одесу. Придністров'я і так далі. Тобто це дуже важливий такий плацдарм, який дозволяє їй вести спостереження за північно-західною частиною Чорного моря, зокрема Бессарабія, Одеса, оцей регіон. А ППО якраз потрібно для того, щоб ці підрозділи забезпечити захист, тому що вони розуміють, що Збройні Сили України будуть наносити удари. Ми дуже інтенсивно там застосовуємо якраз безпілотники українські «Байрактар». І, до речі, система ТОР – це найкращий засіб для боротьби якраз з безпілотними літальними апаратами. Але вона може збивати і крилаті ракети, вона може збивати і вертольоти, і літаки. В такому випадку звучить загрозливо, що якщо окупанти там розмістили зенітно-ракетні комплекси ТОР, це… Вони там і знаходились. Там знаходився комплекс, наприклад, ЗРК «Оса-10». Його знищили. Потім було намагання доставити туди той же самий ТОР на катері «Серна». Катер «Серна» знищили. Ну, вони продовжували заходи свої. Вони доставили туди цей комплекс, але це не означає, що він 100% не може бути вражений. Справа в тому, що цей острів знаходиться в 35 кілометрах від узбережжя нашого. І будь-який удар системами залпового вогню або, грамотна робота безпілотникам, вона може привести до того, що цей комплекс буде знищено. До речі, наші безпілотники «Байрактар», вони досить багато знищили оцих ЗРК «ТОР». Це ж така теж, це потрібна раптовість, потрібна інформація заздалегідь, і це можна нейтралізувати. Але дійсно так, цей острів, він такий. На годиннику третя. Триває прямий ефір загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Україна 24 взяла слово. На годинниках 6 ранку. 9 ранку. І артилерія, і міни щойно чули. З Дніпра. Рівно 15-та. Цей російський танк українські військові взяли як трофей. 18-та в Україні. Зі Львова Олександра Стасишин. Новини сьогодні. Україна 24. Зі звільнених сіл Чернігівщини. Олексій Продаєвода, Олександр Давиденко та Роман Ведмеденко. Про все важливе дивіться зараз. З Одесі Діана Федотова. Україна 24. Триває загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Ось тут ви бачите, наскільки низько лягали осколки. Разом до перемоги!